Дослідження ринків, розгляд справ та заяв, проведення планових та позапланових перевірок суб'єктів господарювання, органів державної влади, органів місцевого самоврядування та органів адміністративного господарського управління та контролю. Усе це входить в обов'язки антимонопольного комітету. Обласне територіальне відділення постійно виявляє порушення у сфері конкуренції. Усунено 52 зловживання монопольним становищем, 10 випадків антиконкурентних дій, узгоджених дій з суб'єктами господарювання, 34 антиконкурентних дій органів влади та місцевого самоврядування і 16 порушень та дій щодо недобросовісної конкуренції. За вказаний період на порушників законодавства про захист економічної конкуренції накладено штрафні санкції в розмірі 965 тисяч гривень. Сплачено до державного бюджету за цей період відповідно 715 тисяч гривень. Іван Курницький наголосив, що відділення постійно виявляє та припиняє антиконкурентні узгоджені дії суб'єктів господарювання, які є учасниками тендерних процедур, тобто закупівель товарів, робіт чи послуг за державні кошти, що проводяться державними та комунальними закладами області. Всього від початку року було розглянуто 8 таких справ. Також було припинено 12 порушень у вигляді недобросовісної конкуренції. Зокрема, антиконкурентні дії пов'язані з поширенням суб'єктом господарювання інформації, що вводить в оману. За недобросовісну конкуренцію відповідачів оштрафували на більше як 171 тисячу гривень.